Доброго здоров'я, мене звати Мігаль. Низько в мене не є ніякого сценарія на відео, буду пробувати поговорити за наболівше. Може знаєте, може не знаєте, послідні дні дуже голосно по Фейсбукові та й не лиш гримить jedna конкретна тема. Ож на 18-му засіданні ООН по вопросам національних меншин виступала Габріела Дерепа, блогерка русинського коріння, котра має канали на історичну тематику, на Фейсбукові, на Тіктокові, більше як 2 роки, і стала релятивно популярна. Кіть може так взагалі казати за якийсь такий русинський сегмент інтернету, та стала досить популярна. То було 29 новембра, що вийшла була публікація з її доповіддю за 2 минути. Між іншим, текст і доповіді я аддека метав і собі на Телеграмі, на Фейсбук, бо вартує знати, що конкретно вона там казала. Там була така транскрипція того її тексту. У 2 словах Габріела казала, переживати за ситуацію на Подкарпаттєві, як економічну, так екологічну, і це прямо дотикати того, як великі застройщики, девелопери кладуть вітряки на наших полонинах, нечитаво переживаючи за якийсь екологічний, авать культурний слід того всього. Кроме того, спомнила і за проблематику визнання карпатських русинів і уповіла, аж було б дуже файно, коби карпатські русини і українські інституції робили уємно діла досягнуття блага нам усім. Так? Скурта в цих словах не є ніч недоброго, кіцяк поникати, та в принципі, я согласний абсолютно з усім, що вона оповіла. І всякі фейсбучні активісти на неї дуже наверли, почали обзивати її сепаратисткою, зась появилися сі дуже популярні твердження за руку Кремля, агентів Кремля, причому без якихось доказів. Сталося це такий день 29 новембра, на кілько я міг знайти у сіті. Перше, що стало, то була публікація Олени Мудрої на Фейсбукові, де вона якраз каже за політичне русинство, що є проявом сепаратистського руху. Хоч кіть почитати звернення Габріели Дерепи, та ніякого сепаратизму там не є, ніяких закликів за від'єднання від України там не є, наспак є заклик до діалогу. Я не розумів видкіть там фрази про сепаратизм і прихильників Росії, між іншим. І це при тому Олена Мудра, котра називає себе журналісткою, і навіть низько, на момент записування цього відео, вона є у... Де то було? Вчора, з моменту записування цього відео, то було 6 децембра, вона була на 18-му щорічному форумові, що об'єднує журналістів, розслідувачів та факт-чекерів з усього арабського світу. Доста іронічно. А це профакт-чекала вона тот факт, чи є за Габріелою Дерепою якийсь московський слід. Не знаємо. Добре. Діло навіть не в цьому. Вартує спомнити, з чого всього це починало, бо для многих із вас якраз 29 новембра було днем, коли ви перший раз учули за цю тематику. Бо реальна хронологія починається ще з септембра місяця. Розумієте, у септемброві в Україні була представниця Євросоюзу по вопросам національних меншин. Вона мала провірити, як Україна виконує свої зобов'язання в плані роботи з національними меншинами, які є важливим условием для вступу в Європейський Союз, а взагалі мати кандидатський статус. І то та представниця стрітилася із словацькою, румунською, мадярською меншиною. Конкретно в Ужгороді, як добре розумію, вони зустрічалися лише із словацькою та й мадярською меншинами. Із русинською меншиною не зустрічалися. При тому представниця тої комісії вернулася в Євросоюз і оповіла, що Україна домашню роботу свою зробила. Молодці. На то відреагували були многі русинські активісти, в тому числі метавим вам відкликування на статтю ЛМФМ, де та ситуація була критично
описана. І десь в той самий час і Габріела теж була написала, ож сяк не добрі, сяк чинити не мож, бо русинівся ніч не позвідали, так? І це був дуже важним моментом, чого вона дорадилася глядати якусь комунікацію. І як вона пак сама казала у одному з своїх відео, ож вона навикла, вона росла у Швейцарії, вона казала, що я навикла, ож коли є проблема, за неї треба говорити. І вона пішла на засідання по правам національних меншин, де була та представниця, яка була з провіркою в Ужгороді, і де була, між іншим, делегація з України теж. Вони сиділи такою попіляни, і вони могли сперти Габріелу в будь-який момент. Но Габріелі дали доказати її текст, бо у тому текстові не було ніякої хиби, фактичної хиби там не було. Та хронологія ся починає ще туди. Ну, було ще дуже много всяких активістів, СС, котрі писали за цю ситуацію, там анонс Закарпаття якийсь. І ще окремо хотів би вспомнити, наприклад, статтю з Вароша. Як воно було написано? У мережі раптово завірусилося так зване русинське питання. Пояснюємо ситуацію. Який заголовок? І це формульовання самого заголовка доста, не вповів би дурної, або не є правдивою, бо в смислі раптово завірусилося. Габріела мала свій блог на TikTok більше як 2 роки, і у неї відео набирали від 50 до 100 тисяч проникувань залегко, і це ніяк не може описати фразу раптово завірусилося, розумієте? Не знаю, з якими масштабами ви руняєте. І усі в статті, між іншим, вони взяли коментар від Євгена Жупана, котрий є головою Народної ради русинів Закарпаття. Між іншим, ото не є якась реально рада, у котру когось вибирав. То є просто громадська організація, таких у нас много. Де Євген Жупан уповів слідуючі слова. Це мусить процитувати. Ту і що уповів сам Євген Жупан. Я не знаю, кого представляє ця особа, але все, що вона заявляє від свого імені, чи не знаю від чиєго, хто її курує. Ці заяви не відображають позицію Народної ради русинів. Заява Габріели, ми хочемо діалог із інституціями України, аби ми жили добрі, не совпадать з інтересами Народної ради русинів? А нащо нам туди Народна рада русинів? Цей коментар доста не в контекстові. Такої, якби Євген Жупан домак не чув за Габріелу. В принципі, тік-тока в нього не є, та може він за неї ніде й не чув. Такої, якби він взагалі не видів ту заяву, так? Другий вопрос. Усі в статті на Вароші закликали лише 3 людей, включно з Євгеном Жупаном. І вся суть статті зводиться до того, що ніяких утиснень не є, а що там та Габріела говорить, ми домак не знаємо, ми з ним не цимбуруємося. У мене той вопрос так само до якоїсь журналістської етики, чого Варош закликав конкретно Євгена Жупана, чого не закликали там, не знаю, Юру Шиповича, Микулу Бобенця, мене найбуде. І це якраз та тема, за котру Габріела у своєму тому зверненні до ООН казала. Вона казала, що у русинів не є ніякого офіціального представництва в інституціях України, споза чого взникає інформаційний вакуум, котрий дуже легко заповнити любому дуракові. І це воно і є. У нас є інформаційний вакуум, і споза того любий анонім, у котрого тикнеш перстом, може тобі дати свою думку, і люба новинкова платформа може ту думку репрезентувати як офіційну. Євген Жупан каже, що він не вибирав Габріелу, бо вона йшла в ООН замісто нього. Ровно так само я не вибирав Євгена Жупана представляти мої інтереси, або чогось Варош написав якраз йому. Чого? Бо в нього є зареєстрована громадська організація, яка се називає Народна рада русинів. Ми з цим борами фіглювали, що ми як можемо вчинити організацію Межегалактичний союз русинів. Та що, тепер ми будемо найважніші, який Жупан? Ні. Проблема є, руно та, за котру повіла Габріела,
на виступові в ООН, і за котру казав я, зокрема, у відеові з Остапом Українцем у 2022 році. Ось у карпатських русинів не є ніякої офіційної репрезентації, не є ніякого офіційного діалога із українською владою. І споза того, замісто нас, хоч який пуцош годин говорити. Хоч який. Так? І лише українські медіа, сі журналісти, які займаються факт-чекінгом, самі вибирають, хто для них буде репрезентантом русинів. Коли їм удобно, ото буде Жупан. Коли їм удобно, ото буде Бобинець. Коли їм удобно, ото буде Гецько з Москви. Тот пюсраник єден, Христа му пана Бога материного був вже здох. Сяких журналістів грішем ціна. Що це за журналістська етика? Я з цієї теми лише мерегу, чесно. Но що вам треба знати, ото треба менше читати всяких журналістів і більше аналізувати самому. Послухайте текст Габріели самі, а ведь прочитайте, кінь його не можете знайти онлайн, і думайте, чи в тому текстові справді є слід Кремля, а ведь чи в тому текстові справді є якісь заяви про сепаратизм, бо ані є на цих публікацій, ані на Варошові, ані публікація від цієї Олени Мудрої не дають ніяких цитат із виступа Габріели. Чого? Дуже удобно обзивати когось сепаратистами, не цитуючи їх. Айно. Мало ко споминати, наприклад, Максима Андрійчука, котрий є карпатським русином, котрий воював у ЗСУ і котрий дуже обідався на цю ситуацію. Я не знав, що вам казати. Треба думати свою голову. Мені дуже обідно за цю ситуацію, яка стала з Габріелою. Тільки люди писали і паскудства у коментарях, тільки люди, навіть офіціальних якихось журналістів, пишуть і такі гіна. Ну нащо? Комусь це треба. На цьому конець. Буду ся відкланювати.